22 тисячі мАч. Що, пробачте, це смартфон чи акумулятор якийсь? Що це взагалі відбувається? Привіт всім! Сьогодні ми з вами дивимось на, напевно, смартфон Freak його можна назвати, тому що подивіться на цей дизайн. Це смартфон від компанії Unihertz під назвою Tank з акумулятором 22 тисячі мАч. Так, компанія Unihertz чомусь не захотіла відпускати модель Oukitel WP19, щоб вона вважалась найавтономнішим броніком 2022 року, тому вони під кінець року вирішили випустити цю модель. Я, чесно, був в шоці. Я навіть думав її замовити, навіть на своєму сайті, де я продаю смартфони, думав його розмістити, замовити пару штук і продавати, але чомусь так не склалось. Напишіть в коментах, чи цікава вам така модель, і як ви думаєте, купували б такі гаджети чи ні. А я вам наперед скажу, що купували б, тому я ще подумаю, можливо, цей смартфон ще й з'явиться в Україні в продажу. Що ж, тепер до характеристик. 22 тисячі мАч – це головна характеристика, але окрім неї є також багато чого цікавого. Дивіться, цей смартфон, він захищений. Дизайн, я думаю, ви бачите навіть по цій картинці, що дизайн досить прикольний. Але що це, за жовта штука на пів задньої панелі? Це, друзі, ліхтарик. 1200 люменів, який видає, але я дуже сильно в цьому сумніваюсь. Що ж, тепер до серйозних аспектів цього смартфону. Дивіться, процесор Helio G99. Давайте ми зразу перейдемо в параметри. Тут, звичайно, не все відображено, але я дивлюсь, уже багато чого тут все-таки і написали. По-перше, 24 мм товщина. Так, це дійсно немало, але дивіться сюди. 560 грамів вага. Як ви думаєте, як цей смартфон буде почувати себе у вашій кишені? Я думаю, буде виглядати збоку як мінімум дивно. Далі, по пам'яті, 8 оперативної, 256 ГБ постійної пам'яті і 12 Android, само собою, Face ID, сканер відбитків пальців, NFC. Але дивіться, в чому прикол, 66 Вт у нас буде зарядка, і це досить круто. Серед захищених смартфонів це зараз один із дуже небагатьох варіантів з такою зарядкою. Тобто так, в районі 3 годин, я думаю, він буде заряджатися, бо навіть тут написано, щоб зарядити на 77%, треба всього лише 3 години. Камера 108 мегапікселів, але звичайно ж до неї питання є, тому що це бренд, який не сильно, наскільки я знаю, себе зарекомендував серед захищених смартфонів, і камера, звісно, я думаю, буде плюс-мінус як у конкурентів. Ще буде 20 мегапіксельна камера, яка знімає вночі. Це ще така одна фішка цього смартфону. І якщо ми подивимось на те, що виробник нам пише, то він пише, що всього за 3,8 години, тобто майже за 4 години, заряджається повністю на 100% цей смартфон. І в режимі розмов він може 150 годин працювати, тобто це приблизно 6 діб. Дуже сміливі показники. Щодо процесору. Процесор Helio G99. Це дійсно дуже вдалий варіант, я вважаю, тому що це новий 6-нанометровий чіп, який тільки в 2022 році був на ринку представлений. Зараз тільки, як ви знаєте, виходять юліфони на цих процесорах, тому він мало споживає і дуже багато видає потужності, тому я думаю, для будь-яких задач вистачить. Але, я не можу зрозуміти, 22 тисячі мАч. У нас дійсно почалась декілька років назад така, справжня гонка автономності, тому мені здається, що в 2023 році буде побито відмітку в 25 тисяч мАч. Побачите, я думаю, мої слова ви ще згадаєте. Також тут нам додають 90 Гц дисплей, 6,8 дюймів і, звичайно ж, це IPS. Тобто, якщо подивитися на всі параметри зі сторони, то за ті гроші, які коштує цей смартфон на AliExpress, це дійсно пушка. Якби, звичайно, податки за доставку в Україні не довелось платити, тому що я думаю, що 3-4 з вас точно візьмуть за таку суму. Тому під 20-ку він вам і вийде. Тобто для того, щоб його був сенс замовляти, продавати в Україні, його треба хоча б 25 продавати. Як ви думаєте, за 25 тисяч гривень хтось буде купувати цю модель, чи все-таки подивляться в сторону Oukitel WP19 того ж самого? Хоча дійсно тут параметри все ж трохи цікавіші. Не знаю, друзі, це все на ваш розсуд. Я чекаю від вас багато коментарів з приводу цієї моделі. Я дійсно вважаю, що це повноцінний смартфон Freak, тому що тут величезний ліхтарик, до речі, спалах окремо. Звичайно, щоб з таким ліхтариком знімати відео або фото, я думаю, ваш опонент, якого ви знімаєте, буде, м'яко кажучи, засліплений. Тому тут, бачите, окремо є спалах для зйомки відео. Коротше кажучи, пишіть ваші думки з приводу цієї моделі. Я посилання на AliExpress залишу в описі, кому цікаво, може хтось наважиться собі раптом замовити. Але я вважаю, що моя справа показати вам, що такий смартфон існує. А вже купувати чи не купувати – діло ваше. Що ж, друзі, підписуйтесь на канал, тут багато цікавих, а також інколи фрік цікавих новинок смартфонів. Всім гарних покупок і до нових відео.